Є вже у соціології партія варта. Ще там немає якоїсь такої офіційного оголошення, але ми вже бачимо і банери по місту. Ну хто їздить по місту, Ірзенкевич? Ну розуміємо, що ви її слово Варта і спільноти є дуже пов'язаними у нашому місті. Що ви готуєте в політичному плані? Чи готуєте? Ну, ми на даному етапі об'єдналися як громадсько-політичний рух. Фактично, це рух, який з 2013 року певні. Громадські організації об'єднувалися і певним чином координувалися. Також було продовжено це під час допомоги армії. Це було структуризоване об'єднання для того, щоб ми не повторювали або не робили двічі одні ті ж самі речі. Дойшла ситуація теперішня, яка фактично стала з коронавірусом. Ми знову ж об'єдналися, зрозуміли, що ми весь цей час разом, хоч ми всі стараємося там по-різному щось робити. Я десь бачу всю цю, цю річ, яку пане Основ, ви сказали політично. Я все ж таки більше за господарку за те, що я знаю тому, що ми є і дійсно я зараз хочу виступити з тою пропозицією, що я створюю цей громадський політичний рух, який фактично базується на тій ситуації, яка склалась в місті Львові, і яку треба вже виправляти. Бо це пікова ситуація. Ми згадаємо за ситуацію з корками. Ми згадаємо за ситуацію. З точковою забудовою, я її називаю не хаотичною, а точковою, тому що от один кусочок землі забудовують, і забудовують і забудовують. Щодо як депутата Львівської міської ради, чи пробую я воювати з тою ситуацією, чи пробую я піднімати інфраструктуру, чи задавати ті запитання, вони існують, це є в моїх запитах, це є привселюдна. Але тут знову ж політична більшість, яка грає для того, щоб маніпулювати і не давати можливості тим меншості щось зробити. Тому політика, яка фактично є в міській раді, я вважаю, не має бути. Я вважаю, що ми все ж таки маємо бути представниками громади, зустрічатися з нихніми проблемами і відстоювати їх так, як вони нас вибирали. І це не на політичній арені, не в Києві, а безпосередньо в Львівській міській раді, і доносити ту ситуацію конкретно, що ось є проблема, її треба вирішувати.